Питання, для чого Арестович сюди тягне оцю всю, знаєте, рускомірну фігню, вибачте мені на слові, і виправдовує дії цього хлопчини, який, можливо, знаєте, десь в силу свого виховання, не розуміє того, чому, коли в нас триває повномасштабна війна і кожного дня гинуть українці, недоречно виконувати пісні російського виконавця у центрі Львова у публічному просторі. Як ви гадаєте, які мотиви переслідує Арестович? Я думаю, шановна пані, що ми не можемо тут відокремлено аналізувати вчинок цього панича, який співав, і того, що говорить цей блазень на прізвище Арестович. Мені здається, що це акція зорганізована, бо вона не поодинока. Ми практично кожного тижня спостерігаємо за тим, як відбувається наступ на українську ідентичність, і це в той момент, коли за цю українську ідентичність гине стільки людей, а сьогодні ще й підірвано Каховську ГЕС. Це просто взагалі не вкладається в голову. Тому окремо аналізувати те, що робив цей хлопець і що казав Арестович, немає сенсу. Думаю, що це зроблено зумисно для того, щоб ці абсолютно московські сили, я би назвала їх білогвардійськими, випробовували нас на міцність і на здатність нашу давати їм відсіч. Бо очевидно, що не штука звільнити наші території ціною життя найгероїчніших наших воїнів. На нас чекає дуже складна і просто надзвичайно важлива робота зі звільнення окупованих голів, тобто ідеологічна війна. І якщо ми не розв'яжемо ідеологічних питань, то завжди будуть у нас в країні ці магнети, які створюватимуть для Путіна підстави прийти їх і захистити. Нагадаю, що нещодавно Путін заявив про 5 причин, 5 вимог, висловлених до України. І серед тих 5 вимог був статус московської мови як другої державної, і, звісно, що московський патріархат поряд з, не знаю більше їхніх прізвищ. До нашої розмови доєднується Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка і борець за українську мову. Пані Ларисо, ви вже доєдналися до нашої розмови, чули, що говорила пані Ірина. І ви знаєте, от в нас основна увага зосереджена на тому, для чого Арестович захищає таких людей, які несуть до Львова руський мір і вважається нормою. Взагалі, як ви гадаєте, чи не є оця заява Арестовича свого роду такою репетицією перед виборами і акумулювання у цього такого приватного електорату, який колись голосував за ОПЗЖ? А зараз Арестович, можливо, таким чином намагається довкола себе зосередити цих людей. Як ви гадаєте? Так, я абсолютно впевнена в тому, що Арестович, що Бужанський – це хлопці на завданні. І якщо ви думаєте, що вони навколо себе акумулюють, щоб для себе там щось урвати, якийсь шмат, я думаю, що так, але не зовсім, бо все-таки і Арестович, і Бужанський – це хлопці з обойми президента, це хлопці з обойми влади. І без свого погодження з владою вони б не відкривали свого рота і не в'якали, якби б це було всупереч лінії влади. Тобто влада грає таку собі роль. Їм треба тримати в узді і патріотів. Для цього вони показують нашого президента для нас, такого втомленого, заросшого в військовій там футболочці. Але їм треба тримати і на повідку, і той електорат з Російщини, який, бо і патріоти теж за Зеленського голосували, але і з Російщини голосували за Зеленського. От для Російщини у них є Бужанський із Арестовичем, для нас там з Іриною Дмитрівною є втомлений президент, який грюкає столом і вимагає Будапештських угод замість Мінських. І таким чином вони таку, знаєте, розіграли роль, партію таку розіграли в шахи. От, насправді це все, якби це
прецедент не підтримував цього, і якби це розходилося з лінією центральної влади, Верховної Ради, їм би обов'язково вже заткнули рота, зробили б зауваження, були б якісь законодавчі ініціативи, ну і скажу, просто хоча б елементарне зауваження зробити, але вони ні. Вони себе відчувають дуже впевнено, вони себе відчувають дуже активно, вони аж світяться, коли цим займаються. Вони виконують просто доручення. Хлопці виконують доручення, яке ж саме завдання. Пані Ірино, а як ви на це реагуєте? Чи вважаєте ви, що от якби треба було, то би Арестович мовчав, а якби не треба було, то би говорив? Найкращим показником гуманітарної політики чинної влади, я тут з Ларисою абсолютно згідна, що це розігрування таких двох партій на певні сегменти виборця, а ми живемо в країні, тільки не гнівайтеся, але величезної кількості дуже довірливих і наївних людей. І навіть ця страшна війна і стільки вже смертей і сьогоднішній потоп не опритомнили значної частини українського суспільства. Так от, найкращим показником того, в якому ідеологічному напрямі рухається наша з вами держава, є стратегічне міністерство освіти. Не міністерство оборони, а саме міністерство освіти. І ось нам підсунули нещодавно ще один фантастичний симулякр у дуже красивій упаковці, який сидів в окопі із кобзарем у руках. І значна частина суспільства увірувала в те, що у нас реально будуть ідеологічні зміни. Тому що саме ідеологічний вектор суспільства формується через освітню царину. І в результаті що ми отримали? Ми не отримали іспиту з історії України на ЗНО. Ми не отримали повернення української літератури навіть на вступі на філологічний факультет. На філологічний факультет студенти тепер мають складати чомусь математику. І дуже дивно, що українську філологію складають українську мову, може вже тепер англійську будуть складати на українську філологію. І це, власне, підтверджує те, що влада панічно боїться пробудженої української тожсамости, чи інакше кажучи отим англійським словом, національної ідентичності, бо саме слово ідентичність має дуже широке лексико-семантичне поле. І ще раз наголошую на тому, вони вкидують це все в інформаційний простір, аби таким чином з'ясувати нашу з вами акупунктуру. Чи ми далі будемо такі погідні, і чи ми будемо такі самотні у захисті нашої ідентичності, як це було після Майдану, коли загальним гаслом Майдану було «Єдина країна, єдина страна», пригадуєте це порошенківське гасло. А тепер маємо інше гасло, яке виголошує білогвардієць Арестович. Але разом з тим ми маємо і позитивні речі, коли у Києві днями нещодавно відреставровану дошку Булгакова залито червоною фарбою. Ну, очевидно, Арестович наривається на те, щоб його морду також залили такою самою червоною фарбою, бо для українських націоналістів немає жодного значення, чи перед вами білий москаль, чи червоний москаль, чи коричневий москаль. Він просто москаль. І його сприйняття України закінчується, власне, на тому кордоні, який називається українська мова. Звідси їхня агресія, звідси їхня паніка, тому що вони, на відміну від певної частини колонізованого українського суспільства, дуже добре усвідомлюють, у чому полягає сила Московії, у чому полягає слабкість України. Слабкість України, власне, полягає в тому, що тут і досі в нашому просторі циркулює московський язик. У чому полягає сила Московії? Сила Московії полягає в тому, що вони усвідомлюють силу московського язика. Ось через те ми ніяк не можемо перемогти у цій війні. І перемога у цій війні буде, власне, тоді, коли станеться кардинальна зміна на духовому рівні. І українець реально, ментально буде звільнений і перестане шукати для себе виправдання, що він має право в публічному просторі говорити московською мовою. Ні, в публічному просторі ми говоримо лише державною мовою. Вдома говоріть собі як завгодно. От, власне, тоді
тоді, коли станеться остаточний злам, ми можемо бути впевнені за успішність нашого контрнаступу. Бо коли ми говоримо про контрнаступ, це звільнення територій. А наше з вами завдання через Міністерство освіти – звільняти мозок, абсолютно колонізований. І Арестович, і Іжи з ними розраховують на цей колонізований мозок, який обов'язково і надалі буде притягувати Путіна. І це означатиме, що історично ця війна не закінчиться ніколи. Тому що в Україні завжди будуть ментальні і соціальні передумови іти сюди і захищати рускоязичне населення.